Амбітні плани проведення податкової реформи передбачено коаліційною угодою депутатських фракцій. The coalition agreement of the deputy fractions have the ambitions plan to the tax reform. Але важкий період, коли Україна переживає агресію з боку Росії. But now there is a difficult period when the Ukraine have the aggression from the Russian Federation. Та негативна економічна кон'юнктура не дозволила провести всі необхідні та заплановані дії. And the negative economic conditions didn't give us an opportunity to do all the necessary items and activities. Державний бюджет 2015 року містив лише окремі косметичні зміни. The governmental budget of this year included only cosmetic changes. А окремі з них мали наслідками збільшення податкового навантаження. And some of them influenced on the increasing of the taxes pressure. Це нові податки, військовий збір, місцевий 5% акциз, підняття рент. It was new taxes or war taxation on the war and excise. Та призвели до зростання адміністративного тягаря для бізнесу, пов'язаного зі сплатою податків. That influenced the administrative difficulties for business and increases of the taxes. Таким чином, більшість елементів податкової реформи, передбачених коаліційною угодою, a lot of items of the coalition agreement, зокрема, скорочення витрат часу та коштів платників податків на нарахування та сплату податків, such as the minimizing of the time and procedures of the taxpayers, розширення можливостей безперешкодного дистанційного звітування, and opportunities to wide and make the distance to create the distance systems of the tax reforms, та сплати податків, and paying of the taxation, відмова від каральної моделі податкового контролю, the way to avoid the the way to punish the taxpayers, не знайшли практичної реалізації, і що саме головне, they didn't take the practical realization, and what the most important, саме це викликало значний суспільний резонанс, just that's why we had a huge social resonance, та справедливу критику з боку експертного середовища та бізнесу. And the critics from the business environment and experts community. Тому, на наше глибоке переконання, as we sure, головним викликом подальшого просування реформ в Україні залишається the main aim and the main goal of the continuing of the reform in Ukraine is still саме повна реалізація таких стратегічних документів, the full realization of the strategic documents, як договір про асоціацію з Європейським Союзом, the association with the European Council, програма президента України, стратегія розвитку України 2020, the program of the president of Ukraine, the development of the Ukraine 2020, коаліційна угода, and the coalition agreement. Запропонований проєкт податкової реформи, proposed project of the fiscal reform, який отримав символічну назву «Податкова реформа 2016. Фіскальна лібералізація», which took the symbolic name the reform 2016 fiscal liberalization, був напрацьований в результаті was developed as a консолідації депутатського корпусу та бізнес-середовища. Consolidation of deputies, і дає чітку відповідь на запит цивілізованого світу та українського суспільства, and give us a proper answer on the equation from the civilized world,
Щодо рішучих кроків з боротьби із корупцією у податковій сфері. According to the firm steps concerning to the the war with the corruption in the taxation sphere. Це саме ліквідація податкової міліції. We are talking about the liquidation of the tax policy. Зниження адміністративного тиску шляхом модернізації фіскальної служби. Increasing of the taxation pressure due to the liberalization of the tax system. Запровадження сучасних електронних сервісів. And improvement of the new online services. Це перший блок податкової реформи. Here is the first block of the tax reform. Запропонований проект пропонує розв'язання найбільш болючих питань для бізнесу, включаючи питання відшкодування ПДВ. The proposed project give us the main answer from the for business, and first of all is the we are talking about the VAT comeback payment. Refund. Запропонований проект створює умови відновлення економіки країни. The proposed project gives us opportunity to revive the economic of the country. Виведення економіки з тіні. And to give the economic opportunity to work out of the shadow. Шляхом встановлення справедливих ставок. With the help of податків на працю. Fair rates on the labor taxation та соціальні внески and the social удосконалення механізму контролю трансфертного ціноутворення and of course we are talking about the improving of the taxation in the transfer price. І як було сказано, саме така податкова реформа дозволить нашій країні ефективно вирішувати питання державного боргу та чіткого дотримання міжнародних боргових зобов'язань. And as was said, just this reform will give the opportunity to our country. Згідно з усіма останніми аналітичними дослідженнями, податкова система України не має якихось таких глобальних відмінностей від загальносвітової практики. According to the all last investigation, we can say that the tax system of Ukraine doesn't have the strict differences with the world taxation systems. Тому основні проблеми полягають не в ставках податків, а в процедурах їх адміністрування. That's why the main problems we can say they are situated not in the rate of taxation, but in the procedure of the administration. У всіх є розуміння, що має відбутися саме повномасштабна реформа фіскальної служби. All have the understanding that we are talking that it should take part the full reform in the state fiscal service. Тому в законопроекті закладаються законодавчі підстави для переформатування ДФС. That's why in the draft there are legislation foundation to the restriction of the DFS. В сервісну службу, дружню для платників. We would like to change into the service service open for the taxpayers. Friendly for taxpayers. And friendly for the taxpayers. Найбільше контактів між платниками і податковими органами відбувається саме на нижньому рівні. Це ми бачимо з слайду, що це рівень районних інспекцій. A lot of contacts between the taxpayers and the workers of the tax fiscal service take part at the law level, and we are talking about the district fiscal services. Саме тому пропонується передбачити, щоб районні інспекції не мали функції податкового аудиту і проведення перевірок. That's why we pay attention that the district fiscal service shouldn't have the function of the fiscal audit and inspections. And inspections. Залишити лише сервісні
функції по наданню послуг. They, we should leave there only the service functions concerning the giving the service. На нашу думку, це дозволить ліквідувати корупцію на нижньому рівні. As we think, it will give us opportunity to liquidate the corruption on the low level. Наступна дуже важлива зміна – це визначення чисельності працівників фіскальної служби на рівні закону. The next one, very important change, is the decision according to the quantity of the staff of the fiscal service. Це дозволить уникнути ситуації. It will give us opportunity to avoid the situation. Щоб оцей нижній рівень інспекторів-ревізорів з районних інспекцій перейшов до обласного. It will give us opportunity to avoid the situation when the revisors from the low level just move to the other level of the organization. Тому ми пропонуємо в законі про бюджет на 16-й рік визначити That's why we propose to pay attention on the quantity of the staff in the budget on the next year. Окрім того, в проєкті запропоновано здійснити демілітаризацію податкового контролю. And of course, we have to pay attention on that in the project was proposed to demilitarize the taxation control. Ліквідувати податкову міліцію, створити новий орган в складі Міністерства фінансів, службу фінансових розслідувань. And liquidate the tax policy and create the new organ in this policies and create the new organ in the structure of state fiscal service is sorry the name of the service служба фінансових розслідувань the service of the financial investigation в складі Міністерства фінансів including in the Ministry of Finance of Ukraine. Також дуже важлива зміна – це те, що ДФС повинна діяти в рамках процедур, порядків і інструкцій, які видані Міністерством фінансів України. And of course, we have to pay attention that as a state fiscal service of...